Молодята Анна та Богдан вирішили, що головним організатором їхнього весілля буде мама нареченої – Антоніна. Естонська мама запропонувала свято у стилі пивної вечірки. Але підготовка до урочистостей перетворилася на з'ясовування стосунків. Мама нареченого Ганна категорично проти сміливих ідей Антоніни. Вона вважає несправедливим, що мама, яка так рідко бачить доньку і майже їй не допомагає, диктує свої правила. Чи домовляться мама? І яким буде весілля Анни та Богдана? Останні приготування до свята. Разом з буковинськими гостями прибуває голубці, які на прохання мами Ганни накрутила її кума. Ой, як тяжко. Добрий день. Добрий день. Дивіться, я принесла голубці сьогодні на весілля. Тоді, коли гарячі страви, тоді і голубці поставити. Антоніна зустрічає доньку. Волнуєшся, да? Не волнуйся, я тоже волнуюсь, но вместе не будет страшно. Час одягати наречену. Анна ще не бачила, яку саме сукню обрала для неї мама. Доча, готовься. Ничего себе. Просто как вообще. Ничего себе. Я таких красавиц еще не видела. Боже, я ни у кого такого. Ты же мечтала, доченька, о шлейфе. Мамочка и постаралась. Але перш ніж побачити прекрасну наречену, за естонською традицією Богдан має довести, що він гідний такої красуні. А для цього – порубати дрова. Усе готово для церемонії. Всі чекають на наречену. Зараз Анна вийде до свого судженого. Але в останній момент дівчина вносить деякі корективи до свого весільного вбрання. Богданом. Перепевес, Анна. Тере. Готовы ли вы создать Украина-Эстонский союз, семью, основанную на любви и уважении? Да. Так, кстати. Согласны ли вы, Богдан, взять законной жены Анну, чтобы быть ее опорой в горе и радости, в богатстве и бедности? Так. Согласны ли вы, Анна, взять супруги Богдана, быть ему верной женой, делить все моменты жизни вместе? Я? В знак верности и соединения ваших любящих сердец прошу надеть обручальные кольца. Объявляю вас мужем и женой. Счастливо до слез. Все так, так красиво все. Все настолько приятно, настолько зворушливо. Це коли я побачила його у весільному костюмі, коли він вийшов в зал,
вообще. Це настільки було, ну, я не знаю, як описати. Таке враження, і настільки мені хотілося його так схватити. Прямо трепет вот сердце, вот как на моей свадьбе было, когда вот нам с мужем объявляли. Тепло, приятно, радостно на душе. Я счастлива за дочку. А тепер привітання від мам. Українська мама скаже урочисті слова естонською, а естонська – українською. Каліт лапсет. Ме оліме вега іннеліку тейле. Інністаку тейліс сюдаме літ. Армастаке я хойке укстейст. Дорогі наші діти, радіємо за вас безмежно. Хай Бог благословить ваш шлюб. Бережіть і підтримуйте одне одного. Очень красивая девочка, и видно, что они любят друг друга. Хочу с ними познакомиться. А от и перший сюрприз від мами Ганни. Співала я, настільки було приємно і хотілося співати. Я побачила, що всі мої друзі стоять, фотографірують, знімають. Да, це було класно. І це було просто невероятний сюрприз. І було дуже приємно. Це, можна сказати, один із, ну, дуже яркий момент на цій свадьбі, що я познайомилася з цим чоловіком, з яким я дуже хотіла познайомитися. Дорогие наши, Богдан и Анечка, берегите себя, любите друг друга. Вот храните, храните друг друга всегда, всю жизнь. Счастья вам. Поздравляю вас. Подтягиваемся, ребята, а сейчас будет драйв. А теперь дискотека від мами Антоніни. Аня была шокирована, она не ожидала, наверное, такой меня увидеть. Ну, я видела, гостям понравился, я завела всех. Она молодец, у нас еще живет таким духом молодым. Тоня, мы сделали своим детям грандиозное веселье. Мы с тобой молодцы. Ура! Мы для Ура! Наших детей сделали веселье. Ну, молодцы, самые мамочки. Весілля продовжується. Дівчата мають ловити букет наречений. Букет падає, але його підхоплює Яна Соломко. Я, ну, выхватила, считай, этот букетик с этих цветочков от невесты. Это первый раз в жизни такое. И так получилось, что я одна подбежала и бросила, и словила его. Выхватила. А следующая я? Наверное. Я не знаю.